Місто професій в п'ятий відбувається у Хмельницькому сквері імені Тараса Шевченка. Це всеукраїнський проєкт, який організовано для дітей, аби вони ознайомились з різними спеціальностями. Сьогодні на місці професії представлено 70 різних спеціальностей. Дітки приходять сьогодні в парк, вони отримують дитячі паспорти, реєструються. З цими дитячими паспортами вони ходять по різним локаціям, пробують себе в різних професіях, отримують за це дитячі гроші і матимуть можливість їх потратити. Буде імпровізований магазин на закладі. Таким чином ми хочемо надати можливість діткам показати соціальну модель світу, звідки беруться гроші, звідки їх беруть батьки і як їх можливо потратити. Діткам ми розказуємо, що потрібно робити, коли приходити до лікаря, щоб вони не боялися. Навчаємо їх бути зі сторони лікаря, робити огляд, робити прививочки. Мене навчали, що треба перевіряти рефлекси, слухати серце і ще багато чого. Мені сподобалось, як собаки виповняли команди всі. Ми навчали і показували зброю різноманітних калібрів, зброю, яка використовується прикордонниками в зоні АТО. Тільки що я була ведуча. Мене навчали, як вести ефір. Мені сподобалось, що я питання казала людині, а вона мені відповідала. Сьогодні ми з професією взагалі ведучий журналіст знайомили дітей. Наскільки просто або ж легко їсти хліб ведучого, ми їм намагалися пояснити. І намагалися дізнатися, якими вони нас бачать. Я перший раз, мені дуже сподобалося. Ось найбільше мені сподобалась поліція. Вони ловлять грабіжників. Якщо якась аварія, мені це дуже подобається. Гривеники, які діти заробили за опанування різних спеціальностей, вони змогли витратити в магазині міста професій. Наталія Сідова, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.